Яскраві театральні костюми, схвильовані актори та шкільна сцена. У школі гуманітарної праці проходить традиційний театральний фестиваль. Одним із предметів, які тут вивчають учні, є театр. Для того, щоб показати вистави, над якими працюють якомога ширші аудиторії, отримати відгуки та відчути себе справжніми акторами, в школі і виникла ідея проводити такий фестиваль. На який кожен клас виходить зі своїм спектаклем, показує його, журі оцінює їх роботу і награждає лучших із лучших. В этом году на нашем фестивале представлены инсценировки пьес Мольера, Крылова, Гальдони, Гоци, Мінандра, Арістофана, ну і других. Останні приготування завершилися, і першими на сцену виходять учні 8-го Б-класу. Вони представляють виставу за мотивами п'єси Мольєра. Білий отраняться, тільки теж. Що ще за люди? Наша дочь виросла і вольна приймати себе кавалером. Поспілкувавшись із учнями, стало зрозуміло, що для когось театр – це лише шкільний предмет, а хтось мріє займатися акторською діяльністю професійно. Головна роль у виставі «Міщанін Шляхтич» дісталася Кирилу Борідько. Хлопець ділиться, що страху перед сценою в нього немає, бо виступає досить часто. Я виступаю десь раза два в місяць в театрі Куліша, ну а в школі – це моє друге виступлення. Я хожу в театр Куліша, і там у мене одної студії роль і головна роль в спектаклі «Малиші Карлсон». А ось Вікторії Фукс дісталася роль Маркізи Дорімени, до якої залицяється пан Журден. І хоч дівчина виходить на шкільну сцену не вперше, кожного разу її переповнює хвилювання. Кожен раз страшно виступати. Я просто знаю, що у нас все вийде, і ми займаємо призові місця, тому, в принципі, ми готуємося, ми виступаємо і нічого боятися. Наступними на сцену виходять учні 9-го Б-класу, які підготували інтерпретацію комедії Крилова «Урок донькам». У оригіналі розповіді головні героїні Фьокла та Лукерія обожнюють французьку мову та зовсім не хочуть розмовляти російською. Для того, щоб глядачам було більш зрозуміло, про що говорять дівчата, замість французької обрали англійську. It's very, very bad. Лукерія Івановна, ізвольте говорити по-русски. Батюшка гніватися буде. Такі творчі фестивалі несподівано відкривають світ театру не тільки для глядачів, а й для самих учнів. Усова Ксенія розповідає, що любов до театру в неї з'явилася саме у школі. Займаючись на уроках театру, вона змогла розкрити свій творчий потенціал та навіть визначитися із майбутньою професією. Мені в школі у мене виникла ця любов до театру. Тепер я ще займаюся в театральній студії у нас в Херсоні. Мені це дуже подобається і в майбутньому планую становитися актрисою. Театральне мистецтво допомагає формувати креативну особистість. Сцена, навіть така імпровізована, позбавляє дітей багатьох комплексів, робить їх більш розкутими та впевненими у собі. Ми не готуємо професіональних актерів. У уроків театру совершенно інша ціль. Нам необхідно розкріпостити наших дітей і чувствовать себя свободно в социуме, которых их ожидает по выходу из стен нашей школы. Они должны уметь владеть своим голосом, своим телом, уметь легко находить выход из сложных ситуаций и владеть этой ситуацией. Олена Біляєвська, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».